Вітаю усіх, хто з нетерпінням чекає появи в ефірі програми «Столиця». Ми точно знаємо, що таких людей дуже багато. Ми дякуємо вам за довіру і вкотре запрошуємо взяти участь у цікавій дискусії в межах наших трьох розмов. У першій з них мова піде про культуру, про те, коли почнеться в нашій державі культурна реформа, про її актуальність і про її головні завдання. Розмірковувати про все це ми будемо разом з Іриною Подоляк, народним депутатом від «Самопомочі», першим заступником голови Комітету з питань культури і духовності. Вечір вам добрий. Добрий вечір. Отже, шановні глядачі, нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, а це означає, що кожен з вас має нагоду долучитися зі своїм запитанням, коментарем або й пропозицією, тому що я так розумію, що приймаєте пропозиції. Кожна так? пропозиція цінна. 223-09-71 – це телефон нашого прямого ефіру. Будь ласка, телефонуйте, а ми ж поки що розпочинаємо. Ірино, на вашу думку, проблеми в культурній галузі сьогодні в Україні, вони в чому їх причина, де їх корінь? В тому, що в непрофесіоналізмі людей, які очолюють певні напрямки, в корупції, чи, можливо, в тому, що у держави завжди не вистачає грошей на культуру. В чому ви бачите ці проблеми? Проблеми взагалі комплексні. Справа в тому, що питаннями модернізації культурного процесу, якщо так можемо назвати, впродовж багатьох десятків років в Україні не займалися. Правду кажучи, та з самого початку незалежності, ми системно до цього не підходили. Ми не переформатували наш гуманітарний простір під нові виклики, які стоять перед нами. І тому цей весь цей комплекс проблем, які ви зазначили, це і кадрова політика фатальна, це і абсолютно низький рівень оплати праці працівників, які працюють в цій галузі. Це і вихолощення фаховості впродовж тих багатьох років, це теж правда. Це і те, що впродовж багатьох десятків років, тут це було довше, в Галичині це було на кілька десятків років менше, але все-таки культура використовувалася як інструмент для обслуговування політичних еліт, як один з ідеологічних елементів. Культура, на превеликий жаль, дуже давно не становила собою цінність саму по собі. Адже культура – це не тільки танцювати, співати і малювати. Культура – це бути конкурентним. Культура – це, власне, ця артерія, по якій ідуть усі ці наші економічні, фінансові, будь-які інші елементи. Тому без належного переформатування і без реформ в галузі культури це знає кожна освічена людина, а все-таки в Україні люди освічені. Це апріорно. Таке є моє переконання. Люди розуміють, що без своєї адаптації взаємної з гуманітарним простором чи культурним простором, світовим чи європейським, в нас немає жодної перспективи. Ми будемо, сподіваюся і вірю, перейшовши цю тяжку кризу, яку ми зараз маємо. І на превеликий жаль, це є, сподіваюся, дно цієї кризи. Так? Перейшовши цю кризу, ми просто не можемо бути ситими, задоволеними, стабільними, але бездуховними і людьми, які яких не можна розлічити, так би мовити, на світовому гуманітарному просторі. Тому реформи в культурі вже просто починати, це соромно говорити про це, правда. Треба було вчора, так? Так. У нас є вже додзвонювач, давайте слухати людину. Вечір добрий вам. Доброго дня вам. Добрий вечір. Був у Львові, бачив, як працює Львів, і дуже хочеться, щоб так же запрацювали ми в Києві. Без реформи в культурі навіть не буде реформи в житлово-комунальному господарстві. Я хотів би запитати, тобто дуже багато проблем в нормативно-правовій базі. Якщо ми візьмемо, як працюють на сьогодні бібліотеки в місті Києві, то нормативна правова база – це 20-30 років те, що приймалося постанови Кабміна, Верховної Ради і Президента. Скажіть, як швидко зробити нормативну правову базу таку, щоб дійсно більшість киян залучились до реформ культури і почали себе відповідно вести і ставитись до
нашої історії, до традиції, до Києва. Дякую. Дякуємо вам за запитання. Дякую за дзвінок. І мушу вам сказати, що велика частина тих речей, які ми вважаємо місяця в нормативно-правовій базі, яка дійсно є застарілою і є недосконалою, і моє завдання, і завдання моїх колег – працювати над модернізацією цієї законодавчої бази. Але велика частина тих проблем лежать не в законах, а в підзаконних актах, в старих наказах Мінкульту, ще, які мають кілька десятків років. Телефонував чоловік з бібліотеки, і бібліотекарі вам підтвердять, що ефективність роботи бібліотеки обраховується за кількома показниками, одним з яких є там книговидача і кількість відвідувачів у бібліотеці. Але ми говоримо про те, і досвід Львова, досвід Вінниці показали це, що бібліотека повинна поєднувати в собі дві ролі. Це повинна бути не тільки книгозбірня, хоча книгозбірня в першу чергу. Це повинно бути місце соціально-культурного розвитку громад. І тих локальних громад, які є довкола цих бібліотек. У нас у Львові є чудові приклади, і в нас є приклади фантастичної реанімації до життя дорослих публічних бібліотек, не говорячи вже про дитячі. Ми намагаємося, і думаю, це дуже добра практика, тому що ті бібліотекарі, з якими я говорила, наприклад, у Києві чи будь-яких інших містах України, вони відгукуються на це. Але мушу вам сказати, що ці процеси оновлення в галузі, в інституціях, так, вони відбуваються насправді повільно, відбуваються через конфлікти, відбуваються через непорозуміння, але це все є необхідним елементом для того, аби разом робити якийсь поступ. Що стосується законодавства, я дуже буквально швиденько. Я б хотіла сказати і наголосити про те, що на порядок денний цієї сесії внесений законопроект про конкурсний відбір керівників установ культури. Я мушу наголосити це, я хочу, щоб мене почули і кияни, і мешканці інших міст. Це насправді не є реформа. Я дуже не люблю слів «революційний законопроект», там, «надзвичайний якийсь». Це є правильний законопроект, який дозволить оновити кадри, які очолюють інституції культури. Ми маємо дуже багато прикладів, Іро, коли, наприклад, театр, чи музей, чи бібліотеку, чи якийсь оркестр очолюють впродовж десятків років ці самі люди. Це не означає, що вони якісь нефахові, це не означає, що вони якісь непогані, погані, але це є природа людини, людина – це втома матеріалу. Так? Якщо ми потребуємо розвитку, ми потребуємо інновацій, ми повинні вливати нову кров. А ці прекрасні фахові кадри, які багато десятків років працюють в галузі, вони можуть працювати радниками, вони можуть працювати заступниками, вони можуть працювати тобто прилучитися до того в будь-якій ситуації, в будь-якій постаті. Дивіться, ще повернемося і до кадрів, і до бібліотек, але маємо ж знову запитання від глядачів. Будь ласка, говоріть. Здравствуйте. Здравствуйте. Говоріть. Здравствуйте. Здравствуйте. У мене предложение. У мене є брат моєго отця, Матяш Юрій Лаврентьевич. Він київлянин. Це, виходить, мій дядя. Он сохранил очень большие культурные ценности, которых нет в мире. Вы бы нашли через пенсионный фонд просто, он платил налоги всегда государству Украина, и побеседовали бы с ним. Я очень хочу, чтобы столица наша, Киев, столица Украины, была еще красивее. Всего доброго вам. Я ангела-хранителя. Дуже дякую вам. І питання, зрештою, яке підняла глядачка, воно теж є дуже важливе. Це є питання і реформування, як бачимо, музейної галузі, так? І існування приватних державних музеїв. В якій формі вони повинні існувати? Чи вони повинні бути тільки зберігачами і консерваторами цінностей культурних? Чи вони повинні бути теж центрами дискусійними? Вони центрами освітніми, це є архіважливо. Тому я дуже дякую за такий дзвінок. Шкода, що не залишили прізвища, але, в принципі, Юрій Матяш. Юрій Матяш.
Дякую. Я після програми ще візьму. Добре, я поділюся з вами цією інформацією. Дивіться, хочу кілька моментів, про які ви озвучили, але я хочу пояснень. Ну, найперше, ви сказали, що багато років українська культура працювала як на обслуговування політичних еліт. Можете тут розтлумачити? Ну, дуже просто. Відбувалися якісь заходи, відбувалися якісь з'їзди, відбувалися якісь річниці. І тоді згадували про культуру. І тоді згадували про культуру, власне, віночково-вишиванкову. Mm-hmm. Коли потрібно було на якомусь заході, на якійсь академії, чи на якійсь різниці, на якійсь річниці, зробити якийсь концерт, умовно кажучи. Mm-hmm. Ну, часто це було ідеологічне спрямування. І, в принципі, великої різниці немає, яка це була ідеологія. Чи це була комуністична ідеологія, чи це була ідеологія уже незалежної держави. Тобто про культуру згадували як про наймичку, так? Витягали її з цього небуття для того, аби забезпечити декорацію. А насправді культура – це є потужний сегмент розвитку і конкурентності людини. Адже кожен з нас хоче, щоб наша дитина вміла не тільки читати, писати і рахувати. Правда? Кожен з нас хоче, щоб наша дитина володіла іноземними мовами. Кожен з нас хоче, щоб наша дитина була на рівних в дискусіях з своїми колегами і в Україні, і за кордоном. Кожен з нас хоче, щоб наша дитина була освічена. Правда? То і тут ми бачимо ці моменти, коли варто розглядати культуру. І це питання концепції, це питання, власне, державної культурної політики. Чи розглядати культуру як невід'ємний елемент освіти загальної. І від постановки всіх цих питань уже і в подальшому ми бачимо, ми шукаємо ті матриці і ті формати, в яких ми маємо реформувати цю галузь. Тому що попри збереження, попри функцію збереження цінностей, які є, ми мусимо пам'ятати про те, що культура – це площина, це галузь, це напрямок, це спосіб життя, який сприяє розвитку і інноваціям. І цей елемент на сьогоднішній день державою України є взагалі забутий. В тому контексті сучасне мистецтво може бути тим посередником між нами і світом, тому що ні для кого не секрет, що сучасні митці, художники, продюсери, режисери, музиканти, вони роблять свою кар'єру в світі. Тому що, ну, музична школа у нас дуже добра, це правда. І наші музиканти по всіх світах, ось Андрій Юркевич, наприклад, очолив недавно, став музичним директором Варшавської опери. Таких прикладів, насправді, є дуже багато, але держава в жодний спосіб не сприяє цьому. І тому оцей законопроект, який пов'язаний з влиттям, так би мовити, нової крові, який пропонує прозорі, зрозумілі, некорупційні, демократичні способи для того, аби управляти установами культури могли найякісніші люди. Тому він є таким важливим для нас. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, якщо б, наприклад, в Київському театрі оперети, який є комунальним закладом, якщо я не помиляюся, буде... Він має національний статус, наскільки я пригадую собі, але є, але фінансується з міського бюджету. Так. Якщо там, згідно з новими принципами, які, я сподіваюся, будуть проголосовані депутатами, буде обраний новий керівник, і до цього керівника надійде лист з адміністрації президента з проханням зробити якусь постановку чи виступ на, не знаю, з'їзді блоку Петра Порошенка або виступі. Ви думаєте, він новий керівник відмовить? Ви знаєте, ми вже повинні взагалі забувати цю парадигму. На щастя, таких речей в Україні вже немає давно, правду кажучи. Вже немає. Вже немає давно. Тобто, якщо нещодавно ми відзначали 8 травня день порозуміння і примирення, так? І теж, так би мовити, це от один елемент такий, на всі речі треба дивитися критично, так? Тоді теж згадали про культуру. Звичайно, це загальний контекст, це загальне порозуміння, це консолідація. Але це було зроблено не за вказівкою, це було зроблено на
звичайних комерційних підставах. Угу. Фонд, наскільки я собі пригадую, Петра Порошенка оплатив це. Це був якісний, добрий культурний продукт. Але це такого типу заходи – це метелики. Вони є, вони повинні бути, вони красиві, але вони полетіли, їх уже немає. От ви кажете, прикладу, який я навела, а зараз уже такого немає. Можливо, на рівні Києва немає, але в районних центрах я більш ніж переконана, що такі заходи і такі виступи відбуваються. Але добре, не маю конкретних даних, тому не буду наполягати. Ми повинні від того втікати. Це несправедливо. Дуже приємно, що люди цікавляться, тому що знову маємо дзвінок, багато сьогодні дзвінків. Вечір добрий. Щире вітання. Власне, мене цікавить, наскільки ви вважаєте, є сьогодні, скажімо так, правильною політика щодо розвитку культури? Я маю на увазі, особливо в областях, де є отакий контент міжнаціональний, широко представлений, я маю на увазі Закарпатська, Чернівецька область. Справа в тому, що я буквально на днях побував у тій же Чернівецькій області. Там чомусь все йде однобічно, хоча Конституція чітко призиває, що потрібна і культура, і мовний контекст приймає обов'язок місцевої влади розвивати. Зараз фактично там все пішло однобічно. Румунська розвивається, австрійська, хоча Австрія – це десь всередині Європи, а от поруч межує з Чернівецькою областю, в тому числі з Україною, Молдова, ми знаємо про цю культуру. Білоруську культуру мало, тому можливо, обов'язок вас, власне, і ваших колег залучити це і виправляти це стало. І ще, користуючи нагодою, хочу привітати сьогодні етнічних, особливо етнічних росіян, які проживають в Україні, з національним святом, днем народження Росії. Хочу побажати всього найкращого, тому що народ, як кажучи, ні в чому не винен у зв'язку з останніми подіями, які відбуваються в Україні. Все найкращого. Дякуємо вам. Це дуже цікаве питання. Я б хотіла з останньої тези відрефлексувати на останню тезу. Ви знаєте, щодо того, що народ нічого не винен. Я особисто маю персональний комплекс вини за те, що відбувається в Україні, наприклад. Я не схильна кивати на когось, що це хтось винен. Угу. Я вважаю, що в тому, що сталося так, як є у нас зараз, винен кожен з нас, і я в цьому числі. Тому що щодо таких узагальнень, я не думаю, узагальнення грішать великими похибками насправді. Угу. Те, що стосується підтримки контенту, власне, і контенту україномовного в різних регіонах, бачите, для нас це питання повинно бути консолідуючим і повинно бути однаково цінним. Питання функціонування української мови теж, тобто ми вже всі дискусії з цього приводу, які були, ми вже їх пройшли, і ми вже їх пережили. І будь-які інші спекуляції на ці теми, я вважатиму просто спекуляціями. Так? Mm-hmm. Нам потрібно, і ми рано чи пізно повернемося до цього, до відміни закону Колісніченка-Ківалова. І краще я буду це говорити сьогодні, і хтось інший це буде говорити завтра, і післязавтра, щоб коли прийшло після-післязавтра, це вже не викликало якихось, так би мовити, коливань в суспільстві. Так? Те, що стосується забезпечення розвитку інших культур, мені здається, демократія в Україні в тому контексті є такою широкою, що тут має можливість для власного саморозвитку будь-хто. У нас наступне запитання. Будь ласка, говоріть. Добрий день. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що буде конкурс на заміщення керівництва культури. Коли це буде? І як може прийняти участь у цьому конкурсі? Де він буде? Отже, в Верховній Раді зареєстровано два законопроекти щодо конкурсного відбору. Один законопроект є урядовий, інший законопроект є групи депутатів. Урядовий законопроект практично консервує цю ситуацію, яка зараз є в культурі, ще на 5 років. Тому що він передбачає, що з тими керівниками установ культури, які працюють на безстроковому трудовому договорі, просто підписується без будь-яких конкурсів, без нічого, їм просто з ними підписується строковий трудовий договір на наступні 5 років. Тобто це жодна зміна, це жодна революція, це революція стагнації. Крім того, вводиться ще одна норма про те, що артистично
і це стосується цей, так би мовити, конкурсний і саму процедуру конкурсного відбору, і саму конкурсну комісію з урядовим проєктом формує Кабінет міністрів своїми актами. Ми знаємо і маємо дуже багато прикладів, коли закон прийнятий, а Кабінет міністрів по кілька місяців, а часто ніколи, не формує підзаконні акти, які можна, які б дозволяли цьому закону бути реалізованим. Тому наш підхід є альтернативного законопроекту, співавторами якого є і депутати фракції «Самопоміч», і депутати фракції «Батьківщина», і депутати фракції «Блоку Петра Порошенка». Нашим принципом є, що впродовж півроку після прийняття нашого законопроекту усі керівники установ культури повинні пройти конкурс, якщо вони цього будуть хотіти. Якщо хтось з тих, що вже 15, 20, 30 років керує установою культури, не буде хотіти брати участі в конкурсі, він не буде брати цієї участі. Для того потрібно, щоб цей наш законопроект, в якому дуже чітко розписаний, принципи розписані, принципи підбору комісії, хто має право висувати своїх представників в комісію, прописані принципи і механізм самого конкурсного відбору. Він є прозорий, він є демократичний, він є з головними і додатковими вимогами, тобто з тими вимогами, які можуть бути бонусом для людей, які беруть участь у цьому конкурсі. Тобто, якщо цей законопроект буде проголосований ще під час цієї сесії, то впродовж півроку після прийняття підписання цього закону президентом, впродовж півроку будуть оголошуватися конкурси. Треба слідкувати за оголошеннями, тому що в нас в законі теж прописано, що оголошення про проведення конкурсів повинні бути дуже широкими і публікуватися не тільки в комунальних чи якихось там інших засобах друкованих масової інформації, але друкуватися і на інтернет-ресурсах, і на офіційних сторінках, і в соцмережах. Тобто, якомога ширше представлення. Тому прошу, будь ласка, слідкувати тоді, коли за наш законопроект проголосують депутати. Дивіться, за вашими словами, цей законопроект і цей новий підхід, він має залучити в галузі саме до керівництва там комунальних і державних закладів культури фахових культурних менеджерів. Це я майже вас цитую. Я хочу вас запитати, що ви їм запропонуєте? Тому що відомо, що сьогодні зарплата у таких людей, ну, 3, ну, 4 тисячі гривень. Що ви запропонуєте цим фаховим культурним менеджерам? Я не буду зараз займатися популізмом, тому що популізму у Верховній Раді, концентрація популізму більша, як будь-в якому іншому місці, так? Тому ми всі усвідомлюємо, і я як депутат Верховної Ради, який на руки отримує 4300, вибачте, 4700, так само це дуже добре усвідомлює, що в галузі культури оплата праці є доволі низькою, але ви будете здивовані, що деякі керівники, наприклад, національних закладів культури отримують в місяць 40, 50, 60 тисяч гривень. Так? А з преміями за рахунок фонду економії заробітної плати це часом доходило і до 100 і більше, ніж 100 тисяч. А можете назвати хоча б один такий заклад? Це керівники закладів, національних закладів культури. Я обмежуся, їх не є так багато. Тому це теж потрібно знати. Наприклад, ми у деяких містах це теж впроваджується. Я знаю цей. Я можу говорити я людина з поля, я не прилетіла з космосу, я не займалася якимись загальнотеоретичними речами. Я працювала в цій галузі і можу говорити як практик, так? Про Львів, про Вінницю, більше про Львів, звичайно. У Львові в тих закладах культури, де ми в 2012 році, це було наше рішення, і законом не заборонено було ніколи призначати керівника на конкурсній основі. Просто Міністерство культури і інші управління, вони легковажили цим фактором, а цього разу вони вирішили це чомусь в закон вивести. Тобто в тих установах культури, де ми провели конкурс і відкрито набрали керівників установ культури, там чомусь і власні доходи збільшилися, станом через рік після призначення керівника власні доходи, наприклад, з Скансену у Львові, це так як менше значно, як Пирогово у Києві, так? Вдвічі зросли.
Тобто, що ми можемо, а це, перепрошую, це і до преміювання працівників, це і якесь невеличке підняття цього матеріального статусу. Тобто, насправді, реформи не відбуваються самі по собі. Держава повинна пропонувати гідну оплату праці. Це не станеться завтра. Я не буду обдурювати людей, це не станеться і післязавтра. Я не впевнена, чи це станеться і цього року. Але ми це усвідомлюємо. Є велика частина депутатського корпусу це усвідомлює. І мало говорити тільки про це. Ну, зрештою, якщо ви слідкуєте за Верховною Радою, ви всі ці мізансцени бачите. Над цим треба ретельно працювати, тому що просто так підняти зарплатню неможливо. Треба дати можливість людям заробити ці кошти. Я проти критичної комерціалізації установ культури, але розв'язати їм руки і те, щоб вони мали можливість заробляти на свої рахунки, які завдяки нам в тому числі, завдяки Самопомочі в тому числі. Ви знаєте, що раніше всі установи культури і освіти обслуговувалися власні доходи їхні, надходили на загальний казначейський рахунок. А з змінами до бюджетного кодексу, який ми внесли, чого соромитись цього, тепер установи культури мають можливість акумулювати зароблені собою кошти на рахунках державних банків. Що це дає? Це така маленька річ, яка просто робить ці кошти більш операбельними, більш доступними, більш мобільними. Мені соромно про оплату праці бібліотекарів, мені соромно про оплату праці працівників клубних установ. Я тільки обіцяю, що ми будемо працювати над цим, а це питання і податків, і деолігархізації, і корупції, страшної корупції у вищих ешелонах влади. От про корупцію і про ті зарплати, які мають окремі представники, окремі керівники національних закладів культури. Зважаючи на ці цифри, однозначно стає зрозуміло, що виключати елемент корупції при навіть оголошенні цього конкурсу не можна. Чи наскільки детально прописаний механізм, наскільки прозоро будуть відбуватися ці конкурси? Дивіться, що відбувається зараз. Теж ні для кого не секрет, скільки скандалів відбулося у Києві саме за останній час з призначеннями керівників установ культури. Скандали супроводжують кожне призначення. Mm-hmm. Чому? Тому що воно вчинене одноосібно, тому що воно волюнтаристське. І фігура міністра, в принципі, не має жодного значення. Mm-hmm. Тому що принципи не дотримуються, принципів ми не дотримуємося. Ми керуємося якимись власними індивідуальними досвідами своїми і своїми індивідуальними травмами, і своїм страхом індивідуальним. І тому всі ці скандали із Софією, із Пирогово, із заповідниками іншими, із музеями. Процедура прописана чітко. Я згрубше скажу, так, щоб люди розуміли. Як формується конкурсна комісія? Отже, ні працівники управління культури, якщо ми говоримо про комунальні заклади, чи Міністерства культури, ні безпосередньо члени трудового колективу, тобто актори, монтувальники, інженери, освітлювачі, прими, не мають права бути членами конкурсної комісії. Це вже за новою схемою. Це за нашим проєктом. За пропозицією. Уповноважений орган, а це є або міністерство, якщо це національні заклади, або управління культури, обласне або міське, вони скеровують до конкурсної комісії незалежних експертів, яких вони обирають в свій спосіб. Члени трудового колективу теж на зборах трудового колективу дискутують це питання, і від трудового колективу вони теж обирають трьох незалежних експертів. І професійні об'єднання. Наприклад, те, що стосується музеїв, це можуть бути члени ІКОМу, члени ІКОМОСу, тобто експертне середовище. Звичайно, що управляє всім цим процесом технологічно, управляє уповноважений орган. Тобто міністерство чи управління культури повинні оголосити конкурс. Вони дають секретаря, який забезпечує оголошення, повідомлення, який перевіряє скриньку, куди надходять резюме, мотиваційні листи. Ми теж це запровадили, тому що це правильно, це загальна європейська практика. Ніде у світі немає такого, що керівник Берлінської опери, наприклад, запрошений на контракт на 4 роки, йде
на пенсію з цієї посади. Вони працюють по 3-4 роки, контракт закінчується, і в черзі на такого прекрасного директора вже стоять інші театри інших міст і інших країн. І так відбувається рух вперед. Тобто ми або імітуємо, і я є категоричним противником цього, або ми відважуємося, приймаємо рішення і просто рухаємося вперед. Це не реформа, це тільки поштовх, який дасть можливість реформам відбутися. Хоча реформи потребує вся ця система і весь цей підхід. Ну, міністр профільний сказав, що реформа розпочнеться тоді, коли матимемо стратегію, коли матимемо документ, на основі якого писатимуться уже зміни до всіх необхідних законів. От довгострокова стратегія розвитку української культури, яка була і презентована, і обговорювалася вона уже з громадськістю, як ви її оціните? Тому що експерти її назвали стратегією декларації намірів. Ви знаєте, ситуація з стратегіями справді є дивною. Тому що попередній склад міністерства ініціював, давав поштовх для того, аби опрацьовувати стратегію розвитку культури, це називається «Платформа 2025», обговорювати її середовищами, обговорювати її не в міністерських кабінетах, і з головами спілок професійних, і керівниками існуючих. Ну, це дивна ситуація з залежними людьми обговорювати перспективи, тобто буде такими закритими. Знаєте, як реформувати галузь, ми будемо говорити з репрезентантами цієї існуючої, стагнуючої галузі. Треба більше відкриватися, треба йти до людей, треба їхати в регіони, треба їхати в міста, треба слухати артистів, треба слухати бібліотекарів, треба слухати представників сучасного мистецтва, яке є, так би мовити, яке не недовикористовується навіть елементарно, так, з яким не будується діалог. Але представники сучасного мистецтва – це єдиний, власне, наш зв'язок на сьогоднішній день зі світом. Тому мертві стратегії, народжені в герметичних середовищах, вони приречені. Це будуть чергові декларації. Знаєте, красиву стратегію можна написати за 2 дні, і вона буде далі лежати мертвим папером. Тому найбільша проблема, яка існує на сьогоднішній день, це я повторюю це, тому що ця проблема не вирішена. Це комунікаційна криза, це комунікаційний провал. Міністерство повинні відкриватися, говорити з середовищами, говорити з людьми. Наостанок питання, от особисто від мене, навіть не питання, прохання. Хочу більше української музики. Ну, серйозно, зовсім мало. Є радіостанції, які принципово не ставлять в ефір російську музику, але українську, ну, і там є багато української, але вона там, після 20-ї години, після 22-ї години. От працюйте над цим, будь ласка. Це абсолютно приймається. Я мушу тільки вам зробити пропозицію в прямому ефірі. Ви знаєте, я була під враженням, я читала недавно інтерв'ю, доволі старе, кілька-місячне, Каші Сальцової. Але у нас хвилинка. Каші Сальцової. Запросіть її в студію, вона вам розповість про українську музику. І скільки, і якої її є. Я думаю, що це буде всім цікаво. Я знаю, що вона є, але чомусь вона не крутиться на наших радіостанціях. От я про що. Ну, змусимо. Якщо бракує примусу... Дякую вам дуже. Дякую вам сердечно. Ірина Подоляк, народний депутат від «Самопомочі», перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань культури і духовності, була першою гостею студії. За кілька хвилин ми повернемося і продовжимо. Тож, повертайтеся і ви. Дякую.